Безхатько на підпитку намагався зґвалтувати 8-річну дівчинку, коли та поверталася додому від стоматолога. Події сталися минулої суботи у селі Троїцьке Одеської області. Деталі знає Владислав Євжецьких. У дворі цього будинку у селі Троїцьке минулої суботи чоловік намагався зґвалтувати 8-річну дівчинку. Опівдні жертва поверталася додому на велосипеді від стоматолога. За інформацією поліції, зловмисник заговорив дитину, завів на територію закинутої будівлі, де вчинив дії сексуального характеру. Проте, за словами матері дівчинки, дитину він зґвалтувати не встиг, оскільки вона втекла. Наоборот, вона вирвалася і прийшла домой і позвонила сама в міліцію. Матір розповідає, її доньці вдалося врятуватись завдяки гіпсу на руці зловмисника. Наразі вона вже ходить до школи. Везде пише, що її знасилування, нічого не було. Звісно, він показав їй те, що не повинна була вона побачити. Він спугався, хтось його відвлек, спугався, він убіжав, і вона убіжала і одразу позвонила сама. Жителі села після події бояться за своїх дітей. Які відчуття? Ну страшно, які можуть бути відчуття? Это шок. Вроде бы этого человека поймали и уже стало легче. Добре, що він її не вбив. Хто б її по цих бур'янах знайшов ту дівчину? Ніхто б не знайшов. Бо ці маньяки. Підозрюваний 31-річний чоловік, що веде жебрацький спосіб життя. Його правоохоронці знайшли вже через декілька годин на околиці міста. Чоловік дізнається, того дня був на підпитку та під дією наркотичних речовин. Слишком п'яний і накурився. Я йшов по вулиці, але я не зображав, що я діяв. І взагалі, в останнє час почав багато алкоголю употребляти і коноплі. Замітив дівчинку. Я навіть до сих пор не розумію, як це зі мною відбувалося. Правопорушника затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. І повідомили йому про підозру у зґвалтуванні малолітньої. Чоловіку загрожує до 15 років за ґратами. Владислав Євжецький, Костянтин Длужневський, 7 канал.